У Закарпатській обласній філармонії відбудеться благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Це музична подяка країнам, які підтримують і наближають перемогу України у війні із російськими окупантами. Програму «Музичний фреш» презентують у четвер, 26 січня, артисти біг-бенду Академічного естрадно-духового оркестру Закарпатської обласної філармонії під керівництвом народного артиста України Володимира Співака. Артисти виконують твори пристрасної Іспанії, теплої Італії, незвичайної Великобританії та інших дружніх країн. Класичні переможні композиції, що покликані потішити закарпатців та гостей краю у ці нелегкі дні. Ця концертна програма буде трошки в іншій іпостасі, як ми обично виступаємо. Це концерт не тільки біг-бенда, будуть виступати окремі солісти. Це Олександр Садворій, Настя Вишневська, далі Галина Гаврілко, Мирослава Швах-Пекар, ну і наш колектив. Шановні ужгородці та гості нашого міста, щиросердечно запрошуємо вас завтра, 26 січня о 18:30 на шикарну програму нашого колективу і всієї філармонії. Квитки на програму «Музичний фреш» можна придбати у касі філармонії або на сайті концерт.ua. Усі виручені кошти спрямують на підтримку воїнів 128-ї бригади.